Це ж ніяк не кадри з військового кіно. Так 4 роки тому виглядав Майдан після однієї з найкривавіших сутичок. 20 лютого 2014 року мало бути перемир'я, адже на столичній Бруківці вже застигла кров 30 українців. Але зброя цього дня так і не затихла. Постріли і вибухи лунали у центрі міста з самої ночі та найкривавішим для університетської став ранок 20 лютого. А за кілька днів, 22 лютого, країна схилила голову в жалобі за сотнею загиблих активістів. Серед них були і 3 харків'ян – Юрій Парещук, Владислав Зубенко та Євген Котляр. І сьогодні, у 4-річну річницю смерті харківських патріотів, пам'ять про них вшановує все місто. 3 патріоти України, герої Небесної Сотні, є нашими земляками. Кожного року ми вшановуємо їх ім'я і все життя повинні пам'ятати, що саме сила, дух, характер, незламність є ідентичністю нашої нації. Саме на цих патріотично вихованих героях ми беремо приклад і саме на їх героїчних вчинках навчаємо нашу підростаючу молодь. Загиблі харків'яни отримали звання Герой України посмертно. Це довга історія, як він попав на Майдан. Тут можна багато предпосилок говорить, да, почему он поехал. Ну, прежде всего, потому что он хотел участвовать в жизни общества и менять страну к лучшему. Але єдине, про що мріють родини загиблих патріотів, щоб винуватці цієї трагедії понесли покарання. Завтра я буду в Києві, буде ще зустріч з адвокатом, просмотр матеріалів нових, які там по ділу Юрія. Вже будемо більш подробніше знати, що конкретно, допустим, по нашій ситуації, тому що зараз проходять свідчені показання від кожної сім'ї. І це теж час. Тому сказати, що от воно має бути так швидко, ми хочемо, щоб це було швидко, але обставини показують, що краще пусть це буде добре. І, звісно, найголовніше, щоб воно не затягувало. Біля меморіальних дошок, що встановлені в стінах вишів, де навчалися Євген Котляр та Владислав Зубенко, відбулося урочисте покладення квітів. А ввечері у парку Шевченка відбудеться мітинг-реквієм, де вшанують пам'ять Небесної Сотні. Анастасія Новмирич, Вадим Макарюк, Вісті.